багато чого зробив. Я зараз вам покажу, чому саме ця людина, чи розкажу там, чому ця людина показала всім простим людям, що все ж таки є життя, яке нам надає волю. Тобто, що ми хочемо, то ми і робимо. Куди ми хочемо, туди ми і йдемо. Це не то, що просто я от сьогодні роблю те, завтра те, але незалежність для них була дуже важливою. Чому? Тому що католицька церква є католики. Я с удовольствием прыгнула. А уточка! Да, уточка! Ты первый, я собрала. Я вас потеряла.
живут. Я представляю, какой там вид. Нет, даже не представляю, какой там вид из окон. Вот еще внизу площадка есть, самый низ. Я не знаю, дойдем ли мы туда. Катер плывет. Он должен к водопаду подплыть.